Для нас це є дуже символічне засідання. Воно вперше відбувається в стінах українського парламенту після спільної ратифікації угоди про асоціацію, яка відбулася рік тому. Після ратифікації перше наше засідання відбулося в Брюсселі на початку цього року. І згідно наших процедур, друге засідання і перше для українського парламенту відбувається сьогодні і завтра саме в Києві, в Верховній Раді. Хотів би також підкреслити, що для нас після ратифікації угоди про асоціацію європейський вектор наближення до Європейського Союзу, до стандартів європейського права є безповоротньою перспективою, і ми це підкреслили, ратифіковуючи угоду і працюючи протягом року в новому складі українського парламенту. І ми дуже вітаємо наших колег, вітаємо їхню підтримку і допомогу, яку ми відчували і, сподіваюся, будемо відчувати не тільки протягом цього року, але й наступного року. Також я хотів би висловити від нас всіх щиру подяку Андрію Пленковичу і всім іншим колегам, які є членами нашого комітету, за те, що українське питання залишається пріоритетним питанням протягом цього всього часу в порядку денному Європейського парламенту. Для нас це надзвичайно важливо. Це стосується збереження санкцій проти агресора Російської Федерації. Це стосується нашої підтримки в нашій боротьбі за територіальну цілісність і незалежність України, за підтримку нашого вибору демократичного розвитку нашої країни, повернення у склад України територій, які були анексовані Російською Федерацією, я маю на увазі Крим. Для нас принципово важлива ця підтримка. Ще раз дякую вам за ту роботу, яку ви здійснюєте і продовжуєте, я сподіваюся, будете продовжувати здійснювати. Також я хотів би відмітити, з нами сьогодні присутній президент Європейського парламенту Пет Кокс, який очолює місію, яка працює на виконання меморандуму, який підписав спікер українського парламенту Володимир Гройсман та президент Європейського парламенту Мартін Шульц. Ця комісія працює дуже багато часу, приділяє українському парламенту вивченню ситуації і насправді є помічною ще навіть до завершення своєї місії для наближення України, українського парламенту до стандартів як Європейського парламенту, так і стандартів парламентів членів Європейського Союзу, які, як ми сьогодні бачимо, дуже близькі між собою, і ми насправді під проводом керівництва українського парламенту рухаємося, реформуючи свою роботу і український парламент. Я дуже сподіваюся, що наша сьогоднішня завтрашня робота торкнеться всіх питань, які турбують і нас, і українців, і українське суспільство, але я би хотів виділити декілька пріоритетів. В першу чергу це 1 січня 2016 року, початок застосування наших нових взаємовідносин в економічній сфері через поглиблення та всеохоплюючу зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. І хотів би, щоб ми також додали свій голос щодо невідворотності застосування цих процедур, незважаючи на позицію наших сусідів, в першу чергу Російської Федерації. І друге, дуже знаменито, що ми сьогодні і завтра працюємо саме в ті дні, коли сьогодні в українському парламенті комітети опрацьовують фінальні версії законопроєктів чи пакетів законопроєктів, що стосуються безвізового режиму, і завтра ми будемо голосувати. Я хочу запевнити, що ми високо цінуємо ваші зусилля. Я з власного досвіду можу сказати, що процес європейської інтеграції є досить складним. Україна і український народ має багато прибічників, як я і мої колеги, які допоможуть досвідом і знаннями. Але успіх України залежить від якісних законів, їх ефективного впровадження урядом і втіленням в життя громадянами.